При подачі документів дана партія допустила низку помилок, неточностей. У зв'язку з цим колегіальна комісія на першому засіданні дала можливість виправити недоліки. І на другому засіданні, коли вони донесли ті документи, які від них вимагали, у нас знову виникли питання. В їхніх документах були різночитання щодо того, на які округи, які кандидати йдуть. І вчора, коли вони за фактом привели ці документи більш-менш в порядок, було остаточне засідання, на якому ми приймали рішення, реєструвати дану партію чи ні. Більшість людей в комісії проголосували за відмову в реєстрації. Юрій Загородній, керівник Миколаївської обласної партійної організації «Опозиційна платформа за життя», говорить, у них є два варіанти, щоб зареєструвати списки. Про це йдеться у зверненні, яке підготував штаб. Перший шлях – звернутися до Центральної виборчої комісії для того, щоб Центральна виборча комісія зобов'язала ці територіальні виборчі комісії, обласну та міську, нас зареєструвати. І другий шлях – це домагатися реєстрації через суд. Вчора зночі, відразу після рішення відповідної комісії, ми почали роботу. І ми готуємо матеріал, як в Центральну виборчу комісію, так і готуємо матеріали до суду. Ніна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.